Z Ewangelia від Марка. Того часу Ісус з учнями знову прийшов до Єрусалима. Коли Він ходив у храм, підійшли до Нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть Йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» Ісус відповів їм: «Запитаю вас і я про одну справу. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Йоанна було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Вони роздумували між собою, говорячи: «Якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей?» Вони боялися народу, адже всі вважали, що Йоанн був справжнім пророком. Та й у відповідь кажуть Ісусові: «Не знаємо». А Ісус їм каже: «То і я не скажу вам, якою владою це чиню».